МЗС України висловило протест проти дій Росії у Криму, а саме проти порушень прав кримських татар. І ці питання будуть порушуватися на найближчій сесії Генасамблеї ООН 18 вересня. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін після зустрічі з норвезькою колегою Інне С'юрейде. І всі випадки порушення прав, на переконання Клімкіна, лише поповнять перелік злочинів Росії проти українців. Норвегія, країна НАТО і взагалі... Те, що Росія робить, це саме класична расова дискримінація. Тому в цьому напрямку ми будемо працювати дуже-дуже послідовно. Ми кожного дня інформуємо наших партнерів, що відбувається. Це, я сказав, і екологічна катастрофа, яку вони створили, і постійні арешти, і обшуки. І, в принципі, люди вже там не можуть нормально жити, вони як у в'язниці.